Всім привіт! В ефірі «Молодіжний клуб» – програма для активних, молодих та успішних. Якщо ви хочете перемагати та досягати цілей, то наша програма саме для вас. Отже, сьогодні ми дізнаємось. Як розпочався Всеукраїнський тиждень права у місті Миколаєві? Знайомимось з культурним діячем, режисером Мариною Лисенко у рубриці «Хочу бути». Цікава історія із Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Знайомимось з історичними цікавинками. Недарма сьогодні на мені новий образ, адже ми на заході у Національній академії внутрішніх справ у Миколаєві. Саме зараз ми дізнаємось ще більше про права людини та поговоримо і про відповідальність. В рамках Всеукраїнського тижня права на базі Миколаївського відділення Національної академії внутрішніх справ та Миколаївського коледжу культури та мистецтв пройшли урочисті збори, присвячені Міжнародному дню прав людини та Всеукраїнському тижню права на тему «Мої права – моя відповідальність». Метою заходів була просвітницька діяльність у сфері прав людини. У заходах прийняли участь слухачі та студенти Національної академії внутрішніх справ, Миколаївського коледжу культури та мистецтв, Київської державної академії водного транспорту та учні випускних класів шкіл і коледжів обласного центру. Заступник директора департаменту освіти та науки Миколаївської облдержадміністрації Ганна Каськова у вступній промові наголосила на актуальності теми та необхідності продовження співпраці освітніх закладів області з Національною академією внутрішніх справ. Думаю, що говорити про весь город було б неправильно, але я хочу сказати, що цього року Департамент освіти і науки спільно з студентським активом юридичної академії запланував декілька заходів, і вони дуже цікаві. Ну, наприклад, «Піча куча», де студенти виступлять з доповідями по дуже-дуже актуальним питанням, які є для нас сьогодні такими дуже складними, розумієте, да. Не просто права людини, що це таке, реалізація, а особливі права. Ну, наприклад, да. Розуміння сьогодні ювенальної юстиції, спілкування з поліцейськими, запровадження там автоназії, чи, можливо, це в нашій країні та інше. Тобто не хочу розкривати всі таємниці, але це буде дуже цікаво. Звичайно, гра, що деколи, і теж проводить студент юридичної академії. Для учнів професійно-технічних навчальних закладів ми проводимо форум «Театр», де сценарій, до речі, написаний психологом училища номер 12, да, і учні зможуть самі моделювати ситуації, в яких вони будуть показувати, наскільки сьогодні вони вже готові відстоювати свої права і будувати відносини у суспільстві з позиції не просто знання своїх прав, а вміння застосувати і відстоювати ці права. І завершиться це заходами 10 числа, 10 грудня, де Ліга студентів-правників буде проводити свої заходи, благодійний концерт. Тобто програма є в інтернеті, дивіться, долучайтеся. Ми будемо раді на будь-якому заході бачити тих і активістів, і студентів, і батьків, і учнів, і викладачів. Дар'я Овчинникова розповіла про роботу Миколаївського місцевого центру надання безкоштовної вторинної правової допомоги. На этом мероприятии меня пригласили представители Национальной академии внутренних дел. На сегодняшний день, как мы все знаем, следующая неделя у нас будет неделей права, и все мы занимаемся на сегодняшний день, да, популяризацией правовых знаний. Вот. И, собственно говоря, как бы здесь я сегодня присутствую для того, чтобы все присутствующие узнали о такой замечательной, прекрасной системе, как бесплатная правовая помощь, да, она работает по всей Украине. Ну, соответственно, знали, немножко приоткрою завесу о правах и обязанностях вообще человека и гражданина в Украине. Завідувач Миколаївського відділення Національної академії внутрішніх справ Юрій Сірий запропонував всім присутнім, хто має бажання, навчитися захищати права людини професійно, вступати до Національної академії внутрішніх справ. В рамках Всеукраїнського тижня права сьогодні ми провели мероприятие під названням «Твои права, твоя відповідальність» со студентами Николаївського відділення Національної академії внутрішніх справ, со студентами
Киевской государственной академии водного транспорта, также к нам пришли школьники, обсудили вопросы соблюдения прав человека и такой немаловажный вопрос, о котором как бы о правах знают все, а об ответственности не всегда все вспоминают. Поэтому было очень интересно. Студенты высказывали свое мнение, посмотрели работу, практическую работу сотрудников полиции. На завершення заходу учасникам було продемонстровано роботу спеціалістів вибухотехнічної служби, поліції, охорони, кінологів і вміння їх службових собак. Як стати організатором великих культурних заходів Миколаївщини? Дуже легко. У цьому нам допоможе Марина Лисенко у рубриці «Хочу бути». У рубриці «Хочу бути» ми познайомимося з людиною, яка у свої досить юні роки вже стала культорганізатором та викладачем Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Марина Лисенко у місті Миколаєві відома як організатор та режисер різноманітних соціальних заходів та культурних проєктів. Вітаю тебе, Марина! Досьє. Марина Лисенко, 26 років, стипендіат Миколаївського міського голови, культурний організатор та викладач Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Організатор та режисер різноманітних соціальних проєктів та культурних заходів Миколаївщини. Народилася я в селищі міського типу Братська Миколаївської області в сім'ї Олени Григорівни Лисенко та Євгена Володимировича Лисенко. Всю свою юність, всі свої дитячі роки я прожила саме в Братському. Так сталося, що коли мені було 6 років, помер мій тато. Нещасний випадок був на роботі у нього. Так. І з цього часу мене виховувала мама та моя бабуся. З самого дитинства, з 7 років, я пішла в театральну студію, де керівником була заслужений працівник культури України Галина Доні-Бестріцька. І всі ці роки, з 7 до 18 років, я була учасницею театрального колективу, завдяки, напевно, якому я і стала тією особистістю, якою я є. І знаю, зуміла зрозуміти всі основи режисури і організації заходів. В школі також не обходилося без моїх організаторських навиків, тому що всі знали, що я в театральній студії, що я виступаю, що я граю в виставах. І тому, звичайно, зі шкільних років я навчалася в початковій школі, а потім я навчалася в Братській гімназії. І там, звичайно, організовувала вечори відпочинку для учнів, займалася в КВНом, в дружини юних пожежників. Ну, якщо перераховувати, я навіть іноді жартома говорю, що оцінки по деяким урокам мені ставили за участь у певних заходах. І зараз навіть дуже приємно, коли я зустрічаю викладачів своїх от в місті Миколаєві чи на якихось заходах обласних, то дуже приємно, що мене знають і впізнають. Вони і пам'ятають. Саме, напевно, і за того, що я своє дитинство провела активно, там закінчилися уроки в гімназії, я швидко лечу в театральну студію, після театральної студії на танці. І ось так в такому темпі і продовжувалися всі мої дитячі роки. І потім, коли я вже поступила до Миколаївського коледжу культури і мистецтв, цей темп і продовжився, і, напевно, продовжується і досі. Наша героїня розповіла нам, як вона стала головою студентського самоврядування. Вступивши до коледжу на першому курсі, в нас дуже була дівчача група, тільки один хлопець. І керівник у нас курсу Гупало Лілія Володимирівна, це теж дуже знаний на Миколаївщині режисер. Вона керівник Народного театру «Парадокс» обласного палацу культури. І вона відразу нас, можна сказати так, захопила в вир тих цих заходів, які є у нас в місті Миколаєві та Миколаївської області. Ну, звичайний коледж приймає у всіх них участь. І ми з самого першого курсу приймали активну участь. Але вже будучи на другому курсі, заступник з виховної роботи, комінариця Ольга Валентинівна, говорить, що я бачу, що у вас є такий хист, що ви лідер, і студентство йде за вами, слухає вас. Як ви дивитесь на те, щоб стати головою студентського парламенту? Я однозначно сказала ні.
Ні, тому що в мене репетиції, тому що я не можу підводити колектив, а у нас, якщо ми займаємось постановкою вистави, то, звичайно, задіяна вся група. І якщо хтось один десь випадає там на хворобу чи ще на якісь заходи, то це, звичайно, дуже впливає на колектив. І, ну, якось так сталося, що зібрали конференцію студентську, яка і визначає завжди ж, і голосує за голову студентського самоврядування. І було виставлено декілька кандидатур. І всі студенти одноголосно проголосували за мене. Чесно говорячи, я не очікувала таких результатів. Дуже тяжко і дуже відповідально, тому що коли ти робиш щось сам, ти відповідаєш сам за себе. А коли ти проводиш якісь заходи, проекти, навіть якісь збори, так? Або якщо стоїть дуже важливе якесь там питання відрахування студента, переведення з бюджету на контракт, то ну, дуже складно, щоб весь колектив був гармонійним і приймав рішення зважено, а не за якимись зацікавленими сторонами. Тому, звичайно, було дуже складно, але ось завдяки департаменту освіти, да, завдяки оцим всім курсам, була допомога, була підтримка. І от, звичайно, з цього моменту, коли я стала лідером студентського самоврядування, і почалося, напевно, більш моє інше життя. Не тільки як організатора та режисера, а й от як соціокультурної людини, яка повинна проявляти себе в інших сферах діяльності, яка повинна думати не тільки про себе, а й про інших, яка повинна співпереживати їх проблеми, особливо студентські, тому що студенти є різні, студенти є з проблемних сімей, студенти є сироти, і до них потрібен інший підхід. І саме цьому я й намагалася разом з нашим активом допомагати всім іншим. І хочу сказати, що по закінченню коледжу, навіть був такий курйозний момент, випускний вечір, я випускниця, а в мене місія, мені потрібно нагородити всіх студентів, мені потрібно нагородити кращу групу випускну, кращу групу, кращого студента. І я розумію, що я не можу бути як випускниця, я розумію, що я повинна бути як голова студентського парламенту. По закінченню коледжу, коли мене запросили працювати, ну, залишитися працювати в коледжі, я ще декілька років продовжувала контролювати роботу в органі студентського самоврядування, тому що я розуміла, наскільки тяжко студентам совміщати це все. Да? І я говорила, що ну, я краще буду свій час, я буду працювати, але свій ще вільний час я буду присвячувати саме органам студентського самоврядування, допомагати їм розвиватись, тому що ну, насправді це дуже цікаво. Марина Лисенко поділилася своїми найбільшими досягненнями. Взагалі, якщо говорити про заходи, то, звичайно, можу сказати, що саме, напевно, сприйняття мене як організатора, як режисера пішло від святкування 75-ї річниці Миколаївської області. Коли був Великий Захід, мені здається, всі пам'ятають, да, на стадіоні центральному. І ось саме там, коли потрібно було визначити відповідальних осіб за студентську молодь, яка працювала 4 тисячі, були направлені наші студенти. Я, звичайно, культорганізатор, повела туди студентів своїх. Але, звичайно, вони тільки навчаються, а захід великий, в них переживання, і вони не зовсім пам'ятають і не розуміють, що потрібно робити. І потім в організаційному комітеті виникло питання, а кого ми поставимо відповідальними за студентів, за тих, хто будуть відповідати за всі останні майданчики, які будуть діяти. І якось так сталося, що, напевно, та сама Анна Леонідівна й говорить, от у нас є студентський лідер Марина Лисенко, яка може цим зайнятися. І там же я познайомилася із Андрієм Неродою, він був помічником режисера, саме від міста Миколаєва, тому що режисер був з міста Києва. І от, напевне, з того часу і почалася саме моя робота по соціальним проєктам. Відразу після 75-річниці Миколаївської області ми поїхали на Майдан, саме тоді Миколаїв приймав участь. І з того часу все це різноманітні проєкти по будинкам дітей, для дітей-сиріт. Це фестиваль талантів, ми вже не один рік проводимо «Зірка року». Це ось зараз третій рік поспіль фестиваль волонтерів «Добрі серця». Це ті проєкти, які потрібно робити, це ті проєкти, які розкривають нові перспективи і нові таланти в нашій області. Марина розповіла про одне з найулюбленіших місць у Миколаївській області. В цьому році я відкрила це місце, хоч я й сама з області, так, з району, але в цьому році нас запросили саме наш коледж приєднатися до обласного свята Івана Купала. І от ми поїхали великою такою групою з Миколаєва в село Актове.
Вознесенського району. Я там була вперше. Я проїжджала дуже часто Трикрати, тому що там живе моя одногрупниця, і дуже часто автобуси ходять через Трикрати. Я знала про Трикрати, якби, але я ніколи не була в Актовому. І коли в цьому році нас повезли приймати участь в заході Івана Купала, ми приїхали туди, я була зачарована. Я була зачарована цією природою, я була зачарована всім потенціалом. І мені було шкода, що я не бачила цього раніше. І скільки зібралося людей, звичайно, було дуже приємно, що зібралася дуже велика кількість людей на цей захід для того, щоб побачити. І насправді у нас є що показувати в Миколаївській області. І насправді потрібно проводити такі заходи, які призивають як можна більше людей в такі місця. Героїня розповіла нам, хто її мотивує. Таких людей дуже багато, і цим людям я, звичайно, хочу сказати велике дякую. Тому що без цих людей я б не була тим, ким я є насправді. Ну, звичайно, найперше – це моя мама. Тому що все, що я роблю, це я роблю для того, щоб моя мама пишалася мною. Тому що вона мене виховувала одна з бабусею, і ну, всі ми знаємо, що 90-ті роки були дуже складними роками, коли не виплачувалась заробітна плата. І, звичайно, якби, ну, завдяки мамі, завдяки бабусі, в мене був стимул до, ну, робити все для того, щоб вони пишалися мною. І наостанок декілька порад від Марини Лисенко. Перша порада, до якої я хочу звернутися до глядачів, і, напевно, в першу чергу до молоді, до учнівської молоді, до студентської молоді, це активність. Будьте активними. Адже активні люди, вони завжди знають, чим зайнятися. Вони завжди вміють себе реалізувати в тій чи іншій сфері. Друга порада, яка також зв'язана з активністю, це ніколи не майте матеріальної зацікавленості. Адже якщо людина ставить собі перш за все мету гроші, вона ніколи не буде розвиватися в тих проєктах, які не є матеріально багатими. Завжди йдіть, робіть заходи, приймайте участь в заходах не лише за ті, які платять, а за ті, за які ви отримаєте масу задоволення і де ви зможете відчути заряд енергії, адреналіну і виплеск якихось емоцій. І, звичайно, третє – це просто намагайтеся бути корисними. Корисними, хай це починається з малого, корисними в своїй школі, корисними в своєму місті, корисними в своїй області. Надалі ви станете корисними своїй Україні. Адже всі ми, коли живемо і щось робимо, ми робимо це не для себе, а робимо для когось. І, напевно, от зараз ми всі робимо все для того, щоб в нашій Україні було все як можна краще. Ми починаємо з області, але якщо в області все налагоджується, то це все далі йде на Україну. І, звичайно, я би зараз призиваю, що робіть все для того, щоб наша ненька Україна цвітала. У рубриці «Сторінки історії» ми відвідуємо одне з найзагадковіших місць Миколаєва – це театр. Миколаївський художній російський драматичний театр – найстарший творчий колектив Миколаївщини. Його історія бере початок з 1935 року, коли президія Миколаївської міської ради видала постанову про організацію в Миколаєві постійного театру на базі гастрольного колективу «Шахтарка Донбасу». А незабаром почалася Друга світова війна. Її початок застав театр на гастролях в Полтаві. З величезними труднощами дісталися додому в Миколаїв. Відновили роботу, але ворог був уже на підступах до міста. І вирішено було трупу евакуювати, а попросту розпустити. Тут і могла закінчитися, ледь розпочавшись, історія Миколаївського російського театру. Але знайшлись активні люди, які зробили все для відродження театру вже в далекому краю. Це директор Олександр Павленко, режисер Леонід Лукер, автор Еммануїл Далматов. Вже на початку 1942 року їм вдалося зібрати в скромному районному місті Свердловської області Алапаєвське майже всю трупу чкаловців. Налагодили роботу, стали випускати спектаклі, грали їх на різних майданчиках міста і області. Виїжджали в діючу армію в складі знаменитих фронтових бригад. А за збір коштів до Фонду оборони Батьківщини і будівництво літака «Миколаївський театр Чкалова»
Колективу надіслав телеграму подяки сам Верховний Головнокомандувач. У 1944 році, відразу ж після визволення Миколаєва, театр спішно повернувся в рідне місце. Повернулися на попелище. Від прекрасної будівлі залишилися практично лише обгорілі стіни. Але настільки велика була любов земляків до свого театру, що вже 23 лютого 1946 року будівля була відновлена методом народного будівництва. Знову гостинно відкрила двері назустріч скучившим глядачам. Театр був не просто заново відбудований, а й значно вдосконалений. Змонтована нова сцена з обертовим кругом, переобладнана закулісна частина та з'явився третій ярус лож. У 2006 році театр вперше провів власний захід представницького міжнародного рівня – перший в Миколаєві театральний фестиваль міжнародного чорноморського клубу «Homo Ludens» – «Людина, що грає». З тих пір фестиваль став традиційним. Його учасниками в різні роки були колективи з України, Росії, Білорусі, Грузії, Молдови, Туреччини, Придністров'я, Абхазії, Болгарії та Латвії. У 2009 році Миколаївському художньому російському драматичному театру було присвоєно почесний статус академічний. У 2013 році театр був нагороджений почесним дипломом учасника презентаційно-іміджевої програми «Визнання року 2012», яка щорічно проводиться з метою популяризації економічного, інтелектуального і культурного потенціалу України. Сьогодні в репертуарній афіші театру понад 25 назв вистав. Серед них «Гайдамаки», «Керівництво для бажаючих одружитися», «Учитель танців», «Пристрасті по Тарчалову» та багато інших. Вистави в постановці Миколи Кравченко, «Лісова пісня» Лесі Українки і «Дні Тараса» Миколи Кравченка по творах Тараса Шевченка, що стали лауреатами обласної премії імені Аркаса 2009 і 2015 роках. І є сьогодні візитною карткою театру. За свою майже 80-річну історію театр вписав немало яскравих сторінок у творчий літопис міста, області та країни. Поставлено більше 650 спектаклів по кращим зразкам світової та вітчизняної класики, які переглянули більше 70 мільйонів глядачів. Про те, чим живе театр зараз та як триває підготовка до новорічних свят, розповів Микола Кравченко. В фойє висять гірлянди, і ми, звісно, готуємося, угадайте з трьох раз, к чому. Правильно, к Новому году. Придет Дедушка Мороз, придет Снегурочка, будет очень много детей в этом зале. Коллектив работает сейчас над сказкой «Волшебник изумрудного города». Я думаю, что это тот материал, во-первых, и подход нашего творческого коллектива к этому материалу позволит нам сделать, а детям увидеть хорошее театральное произведение, веселую, добрую сказку, сказку с добрым лицом, с хорошими намерениями, с финалом, когда побеждает дружба, когда побеждает хорошее чувство, доброе. Потому что я думаю, что вот миссия театра на сегодняшний день, кроме всего прочего, заключается в том, чтобы напоминать людям, что кроме озлобленности, агрессии, хамства, нетерпимости друг к другу, есть еще на свете добрые чувства. Собственно говоря, в ожидании, коих мы живем, мы на это всегда надеемся, мы на это рассчитываем, мы требуем это от других людей, к сожалению, сами иногда не замечая, что мы мимоходом можем кого-то обидеть, можем кому-то принести какие-то
горькие минуты. И я думаю, что и весь материал театра, вот драматургический материал, который мы берем, и в частности сказки, те, которые мы ставим для детей, они, безусловно, пронизаны любовью, добротой, нежностью, желанием сказать со сцены, что, чтобы люди просто относились внимательнее друг к другу. Мир настолько жесток, жизнь очень коротка, и надо просто делать добро. В ефірі була програма «Молодіжний клуб» – програма для активних, молодих та успішних. До зустрічі на телеканалі «Миколаїв».